ви мене бачите, чи нормально ви мене чуєте. І якщо все гаразд, то можемо починати. Сьогодні постараємося швидко. Я обіцяю, реально швидко. В півгодинки маємо вкластися. Так, картинка, я бачу, є. А чи мене чути? Напишіть щось в чатик. Нічого не пишете. Все, бачу. Бачу, що ви мене чуєте. Чудово. Супер. Давайте тоді починати. Отже, вітаю вас, друзі. Смачного тим, хто зараз обідає. Я знаю, що ви багато з вас під мої випуски обідаєте, тому я стараюся якнайшвидше кожен день публікувати випуск якраз до обіду, щоб вам було під що пообідати, власне. Але сьогодні я теж думав робити випуск. І коли вже приготував усі матеріали для того, щоб його записувати, я зрозумів, що я не вкладусь. Я не зможу так у випуску пояснити те, що я хотів би до вас донести, як я зможу пояснити на стрімі. Тому ми сьогодні з вами поспілкуємось наживо, і я постараюся, знову ж таки, зробити це якомога швидше. Перш ніж почну, хочу вам сказати, що в описі до цього відео, у закріпленому коментарі і у чатику, і просто під відео є реквізити на FPV-дрони. Ми кожен день купуємо хоча б по 100 FPV, і обов'язково, друзі, долучайтеся. Це постійні збори, вони кожен день тривають, і роботу цих дронів ви завжди можете побачити у мене у телеграм-каналі. Я постійно там публікую ураження. Тепер про, власне, те, чому я записую стрім, про що хотілося б із вами поговорити. Перша тема, вона стосується майбутніх ракетних атак. Ми маємо розуміти, що на нас із вами буде чекати. Друга тема, вона стосується, скажімо так, те, що зараз називають кризою зовнішньополітичною українською, щодо майбутнього російсько-української війни і постачання озброєнь для України. Але перша тема нерозривно пов'язана із другою. Почнемо із першого. Отже, сьогодні Головне управління розвідки повідомило, що станом на листопад у запасі у Росії є, у так званої Росії, є приблизно 870 високоточних ракет оперативно-стратегічного та стратегічного рівня. Із них 165 калібрів – це морського базування, які випускаються Чорноморським флотом так званої Росії, 160 ракет типу Х-101, Х-555 і Х-55 – це ракети повітряного базування, які випускаються російською стратегічною авіацією. 290 ракет типу Іскандер-М і Іскандер-К – це ракети балістичні і крилаті. Вони мають дальність в середньому до 500 кілометрів, якщо я не помиляюся. 80 кінжалів і 150 ракет Х-22, Х-32 із дальністю, якщо я не помиляюсь, там близько 350 кілометрів. Але якщо ми говоримо про ті ракети, які росіяни використовують для ударів по всій території України, то, точніше, на велику глибину на території України, то це 165 калібрів і 160 ракет типу Х-101, Х-555 і Х-55. І ще сюди можна віднести і Іскандери, тому що 500 кілометрів до 500 кілометрів – це насправді доволі багато і може дістати до багатьох наших міст, на жаль. Отже, ви всі помітили, напевно, що протягом останніх уже, мабуть, місяців двох немає у нас масованих ракетних ударів, таких, які були минулого року. Ракетні удари усе одно є, вони відбуваються дещо застосуванням інших засобів повітряного нападу, вони є кожен день. Сьогодні вже можна про це говорити. Учора було завдано удару по Одесі, влучили біля Одеського художнього музею. Я дуже добре знаю цей музей, я був у цьому музеї, його, скажімо так, надавав йому друге життя, відновлював його мій друг Олександр Ройтбурт, вже покійний, на жаль. І цей музей пошкоджено. Слава Богу, значну частину експонатів звідти встигли раніше вивезти. Слава Богу, сам музей не зруйнований, але іще один прояв російської так званої культури – це бити по наших культурних об'єктах. І при тому, я нагадаю, в Одесі досі стоїть пам'ятник Пушкіну, здається, навіть декілька. Але менше з тим. Отже, росіяни протягом останнього часу активно застосовують різні засоби повітряного нападу для ударів по території України. В основному зараз, станом на сьогодні, це каби, ракети Х-59, керовані авіаційні ракети, які випускаються тактичною авіацією,
Ну і, звісно, шахіди. Відповідно, чого ми можемо чекати у випадку, коли так звана Росія почне завдавати масованих ракетних ударів по нашій енергетичній критичній інфраструктурі. Вони почнуть це робити обов'язково. Я припускаю, тут я не маю точної інформації, але я припускаю, що це почнеться, коли по всій країні будуть уже морози. Ну, це відносно скоро. Ось. Ці атаки будуть відрізнятися дещо від атак минулого року. Для того, щоб компенсувати те, що у росіян стало менше ракет, хоча вони виробляють нові, але загальний запас у них все одно став менший. Ракет стратегічного рівня, ракет середньої і великої дальності, вони будуть комбінувати ці удари із новими засобами повітряного нападу. А саме, разом із ракетами зі стратегічної авіації Х-101, Х-55 чи Х-555, і із калібрами росіяни будуть використовувати ті самі ракети Х-59 із дальністю до 300 кілометрів, можливо, Х-22 ракети знову будуть використовувати, Іскандери, само собою, будуть також застосовувати. Але до цього ще додадуться мопеди, тобто шахіди, хоча минулого року вони також їх використовували для масованих атак на нашу енергетику, зокрема ближче до Нового року чи на Новий рік, здається. Ось, можливо, будуть нові типи БПЛА. І ще буде також активне і далі застосування керованих авіаційних бомб, хоча воно і так вже дуже активне. Тільки за попередню добу на Херсонщину росіяни скинули 87 керованих авіаційних бомб фугасних. Це, для розуміння, кожна бомба, ну, мінімум 500 кілограм, якщо це ФАП-500 перероблені під каби. Ось, відповідно, росіяни готуються ґрунтовно до ракетних атак по нашій енергетиці, і доволі скоро, я думаю, вони їх почнуть вже реалізовувати. Ситуація ускладнюється також і тим, що внаслідок минулорічних атак на нашу енергетику, наша енергетика послаблена. Ми не встигли відновити усе, що росіяни пошкодили чи знищили. Ну і практично там багато що неможливо відновити. Треба будувати, ставити нові підстанції. Щось відновили, але все одно наша енергосистема просіла за своїми можливостями, за своїми потужностями. Відповідно, ми в цей сезон атак на нашу енергетику будемо заходити вже зі слабшою енергетикою, аніж це було минулого року. Ось. Чи можливі блекаути? Я думаю, що короткострокові, так, на 1-2 дні, як це в принципі було і минулого року, у нас у всіх можуть бути проблеми з електрикою. Росіяни хочуть, не секрет, хочуть, щоб ми мерзли, щоб у нас не було світла. Ось, але я думаю, що ми з вами впораємось. Тут я можу порекомендувати вам тільки одне – запасатися, бути готовими. Я не буду зараз наводити перелік, що вам треба робити, що вам треба мати для того, щоб бути готовими до російських атак на нашу енергетику. Але коли вони почнуться, у вас вже мають бути готові ваші павербанки, не знаю, там EcoFlow, якщо хтось собі купив, газові плити для приготування їжі і так далі, і так далі, і так далі. Ви прекрасно знаєте увесь цей список. Ось. Але разом з тим, на відміну від минулого року, ми будемо цього року відповідати. Відповідати будемо, я думаю, доволі боляче. А про те, що я знаю, я не скажу. Ось, нехай це буде сюрпризом для росіян, але цього року удари по українській енергетиці для росіян не залишаться безкарними. Якщо нам вдасться реалізувати все, що ми запланували як держава Україна, то, в принципі, результати таких відповідей можуть бути досить непоганими, але нехай спочатку це на собі відчують росіяни, а ви це вже побачите у новинах. Багато про це розповідати не будемо, точніше, не будемо взагалі. Ось. Разом з тим, змінюється в цілому ситуація на фронтах. Ми з вами зараз бачимо, що росіяни дедалі частіше намагаються атакувати, проводити локальні або більш такі, скажімо так, оперативного рівня штурми, як зараз поблизу Авдіївки. Намагаються вони контратакувати поблизу Бахмута.
До речі, зганяють туди ще додаткові сили, це все бачать, це все знищують іще на підступах. Кілька днів тому росіяни намагалися поперти на Вугледар, але ще далеко-далеко на підступах колона їхньої техніки була розбита, але також росіяни наступають і на Куп'янському напрямку, і це говорить про те, що росіяни намагаються перехопити у нас стратегічну ініціативу на полі бою, щоб диктувати хід війни нам, а не навпаки. Ось, і тут у них, я не думаю, що щось серйозно вдасться. По Авдіївці ситуація досі дуже складна, але титани, я знаю, що частина хлопців з Авдіївки буде також дивитися цей стрім, титани, які боронять сьогодні Авдіївку, ви просто неймовірні люди. Я дякую вам величезне за те, що ви робите, за захист нашої країни. І ми усім, чим тільки можемо, ми вас підтримаємо. На Авдіївку ми передали вже загалом більше 1000 дронів камікадзе, будемо передавати обов'язково іще. У нас кожен день тривають поставки, кожен день ми купуємо 100, 150, 200 дронів камікадзе і плануємо купувати тільки більше. Бачив сьогодні, до речі, ще новини, що наче як у нас буде державне виробництво FPV. Дай Бог. І бачив також тендери місцевих рад на закупівлю FPV. Це теж дуже-дуже класно. Це я тільки вітаю обома руками. Дронів треба більше, але застерігаю чиновників. Я знаю ціни на FPV. Я знаю, скільки коштує який FPV-дрон камікадзе. Якщо ви тільки спробуєте вкрасти хоч копійку на цих закупівлях, ми про це все розкажемо, ми це покажемо, і будете ви бідні, нещасні і в тюрмі. Запам'ятайте це. А якщо ви все робите чесно, ви великі молодці. Дякую усім, хто сьогодні підтримує Сили оборони України. Дронів треба справді більше. Власне, я говорив про те, що Росія намагається наступати. І не можна не згадати в цьому контексті статтю головнокомандувача Залужного, яка вийшла у виданні «Економіст» кілька днів тому. Її можна розбирати довго на цитати. Там є, до речі, також і згадка про FPV. Я про це говорив у себе у випуску одному. Ось. Але я би в цілому назвав цю статтю як вивчення уроків і спроба роботи над помилками. Тому що головнокомандувач Збройних сил України Залужний, він написав про те, скажімо так, в яких моментах українського наступу його очікування не підтвердились, з якими новими викликами ми зіштовхнулися з умовно-позиційною війною. Чому умовно? Тому що, це не така позиційна війна, як була в Першій світовій, але вона все одно обмежена невеликими відносно там в кілька кілометрів ділянками зони бойових дій. І складнощі у тому, що насиченість засобів розвідки і засобів ураження така висока, що здійснити великий серйозний прорив дуже і дуже складно. Це об'єктивно так, ми це із вами бачили і цього літа, і цієї осені. Причому бачили, на жаль, і з нашої сторони, і з російської сторони, на щастя, також ми бачили, як розбивалася їхня техніка, як їм не вдавалося наступати. Ось, стаття Залужного, вона, в ній є чіткий меседж про те, що війна майже зайшла в позиційний тупик, і з цього позиційного тупика необхідно якось виходити, вибиратися, тому що ми не можемо змагатися, зокрема, людськими ресурсами, а багато в чому і збройними ресурсами, навіть за рахунок постачання озброєння від союзників. Ми не можемо змагатися із росіянами в питанні людських ресурсів так точно, тому що просто, об'єктивно, росіян більше. І ми не можемо витрачати життя наших солдатів так само, як російська армія займається м'ясними штурмами. І хотілося б, щоб багато командирів деяких також до цих слів дослухалися. Ось, і необхідно якось знаходити вихід із цієї ситуації. Ця стаття стала таким, холодним душем, насправді, для багатьох там експертів, політиків на Заході, і вони її жваво обговорюють ось вже, майже тиждень, відколи ця стаття з'явилася. І це, в принципі, непогано. Непогано. Ви знаєте, друзі, краще обговорювати проблеми і шукати шляхи їх вирішення, аніж жити у світі ілюзій і думати, що все супер, все класно.
Ні, це не так. Війна дуже важка, війна виснажлива. Ворог вчиться, ворог зробив великі серйозні висновки після своїх поразок у Херсоні, у Харківській області, коли російська армія дійсно була змушена тікати із захоплених територій, але тікати далі вони не хочуть, тому вони вчаться, тому вони роблять висновки. І саме це ми побачили влітку цього року, коли так звана Росія стала у стратегічну оборону, зокрема на півдні України, і це створило нам дійсно великі проблеми. У попередньому стрімі, який був тижні 3, здається, тому, я якраз говорив, що величезною перепоною для наших сил оборони стало як тотальне мінування територій, які росіяни збираються далі утримувати, так і, власне, відсутність у нас достатньої кількості і якості, передусім, авіації. І про це також неодноразово вже казав і головнокомандувач Залужний, і президент України. Дійсно, нам бракує авіації для того, щоб отримати хоча б паритет у повітрі із російською армією, не кажучи вже про домінування. А нам насправді потрібне, звісно, домінування у нашому повітряному просторі над нашим супротивником. Цю проблему могли би вирішити F-16, але F-16 – це питання в кращому разі початку середини весни наступного року, а якщо бути реалістом, то, мабуть, вже і кінця весни, початку літа. Тобто ми їх отримаємо не дуже скоро. Може вирішити частково проблему також і наявність у України засобів ППО. Але яке це має бути ППО? Скажімо так, комплекси, які в нас були раніше на озброєнні, комплекси малої і середньої дальності, тут нам великої погоди не відіграють. Вони дуже добре допомагають захищати наші міста. Але для того, щоб нищити російську авіацію, яка виходить на пуск тими ж кабами, вони не дуже підходять в силу того, що їм бракує дальності. Тобто завдання ЗРК має бути у тому, щоб знищити російську авіацію до того, як цей ЗРК опиниться у зоні ураження самої російської авіації. Тобто, ще простіше, завдати удару по російському літаку так, щоб він не міг завдати удару по тобі. Для виконання таких завдань є, глобально кажучи, зараз 2 комплекси, які ми можемо отримати. І деякі з них вже, точніше, вони є в нас на озброєнні, але їх дуже мало. Це комплекси Петріот великої дальності і комплекси, господи, я забув, Семпті. Це європейський аналог Петріота, можна його так назвати. І от вони здатні завдавати ударів по російській авіації на відстані більше 100 кілометрів. А коли російський літак планує піднятися і кинути керовану авіаційну бомбу, йому треба піднятися повище, так простими словами скажу, для того, щоб ця керована авіаційна бомба долетіла куди треба, щоб в неї там вистачило запасу інерції. Насправді ми можемо в короткостроковій перспективі хоча б частково вирішити питання домінації російської авіації у нашому повітряному просторі, принаймні біля лінії фронту. Вони ж до нас в тил не залітають, але біля лінії фронту вони, на жаль, домінують. Як це можна вирішити? Зеленський у своєму інтерв'ю говорив, що нам для цього потрібно хоча б в оренду отримати засоби протиповітряної оборони. І якщо нам дійсно їх почнуть надавати хоча б в оренду із відповідним запасом зенітних ракет, це справді може створити нам деяку перевагу на полі бою і змусити російську авіацію і ще далі відсунутись. Так само проти російської тактичної авіації, армійської авіації дуже добре допомагають ракети Атакамс, навіть зокрема із касетною бойовою частиною, коли вони накривають аеродром. Вони дозволяють накрити собою доволі велику площу для того, щоб понищити російську авіацію. І, власне, ви бачили, як це було під Бердянськом і також під Луганськом. Дійсно, дуже класно влучили по аеродрому. Бо, знаєте, перефразую одну відому фразу: найкраща протиповітряна оборона – це знищена авіація на аеродромах. І все. І отак і має бути. Але у випадку з ЗРК типу Петріота або Сампті ми можемо непогано збивати також російську авіацію ще на підступах, коли вона тільки буде виходити атакувати наші позиції, наші міста, нашу енергетику і інші об'єкти нашої інфраструктури. Ви маєте чудово пам'ятати приклад, хто не пам'ятає, загугліть, травня, здається, середини травня цього року у Брянській області, коли
російська авіація. Вона чи виходила на пуски, чи якраз здійснила пуски і верталася, вона раптово почала падати. У Брянській області, по-моєму, було знищено 5 літаків, щонайменше 2 гелікоптера і 3 літака, здається. Ось там працював невідомий добрий зенітно-ракетний комплекс, який уразив російську авіацію над її ж територією, над територією так званої Росії. Після того сталося диво. Більше ніж на місяць росіяни практично не кидалися кабами з північного напрямку, боячись отримати удар ракетою. Що у нас зараз із ППО? Зараз у нас є пара комплексів, я оперую відкритими даними, пара комплексів Patriot і мав бути вже комплекс SAMP-T. Їх, звісно, не вистачає для того, щоб перекрити лінію фронту і перекрити, хоча б там найближчі великі міста, які можуть атакувати росіяни. Очевидно, ми маємо обирати, якщо ми говоримо там про серйозні ЗРК, ми маємо обирати, де вони мають стояти. Принаймні, один Петріот, це теж відкрита інформація, стоїть у Києві, тому що Київ – це столиця, тут багато стратегічного значення об'єктів, які необхідно прикривати. Де стоять інші, я не знаю, і якби знав, я б точно не сказав. Ось. Але суть в чому, нам їх недостатньо. І, власне, от про це в інтерв'ю, такому доволі гучному, там, де він обзивав Владимира Путіна, Зеленський і сказав, здається, учора. У тому ж інтерв'ю, коментуючи статтю Залужного і коментуючи чутки деяких окремих видань, які посилаються на анонімні джерела серед держав наших союзників, він сказав, що переговори він не розглядає із так званою Росією, бо була така інформація, що начебто нас там, зокрема, Штати схиляють до переговорів із так званою Росією. Але це програшна стратегія, знаєте, вам не треба пояснювати чому, бо ми всі українці, але, тобто прийшла паскуда в твій будинок, вбила твоїх рідних, захопила частину твого будинку, а потім такі, окей, давайте домовимось, ми пробачимо тобі те, що ти там вбив моїх рідних, і будеш жити тепер в частині цього будинку. Ні, росіян необхідно тільки знищувати і ще раз знищувати, і ніяких переговорів, звісно, тут бути не може, тому що переговори – це просто час для росіян, щоб наростити свою військову потугу і далі атакувати Україну. Ось. І ще із останніх новин. Можливо, на наступний рік у нас будуть президентські вибори. Я дуже погано ставлюся до цієї ідеї. Є багато причин, я про них також вже детально казав. Це і складнощі передвиборчого процесу, і складнощі голосування. Але що мене особливо турбує, це різке збільшення великої кількості політичних маніпуляцій, які будуть обумовлені передвиборчим процесом. Ви вже бачите, як себе поводить Арестович, кандидат у президенти України, неофіційний, поки що він тільки це задекларував. Ось, але таких випадків буде більше і більше, і все це не сприятиме сьогодні нашій єдності. А єдність нам сьогодні потрібна для того, щоб знищувати ворога і для того, щоб боротися, щоб допомагати силам оборони України і працювати усі як один, тільки на українську перемогу. Ось, але вибори дуже вимагають наші союзники, зокрема ті ж таки Сполучені Штати Америки, для того, щоб сказати, Україна ж демократія, а в демократії мають бути вибори, без виборів неможливо, інакше буде ставитись під сумнів питання легітимності взагалі президента України Зеленського, багато, моментів. Можливо, союзники дотиснуть і змусять нас проводити вибори. Ми, на жаль, не в тому становищі, коли ми можемо йти на конфлікти з союзниками. Давайте теж казати відверто, ми залежні від них, на жаль. Війна дуже велика. Навіть якби в нас був величезний свій оборонно-промисловий комплекс, ми би все одно були би залежними від союзників, тому що ОПК нашого ворога значно більший. Ось, але, друзі, мені здається, принаймні, ви знаєте, я стараюсь бути оптимістом, що би погане не ставалося, я завжди намагаюся бути оптимістом, тому що якщо бути песимістом у тих обставинах, в яких ми живемо, то треба просто брати, йти і вішатись, все, тобто, інших варіантів тут бути просто не може. Тому я стараюся трішечки зберігати здоровий глузд і шукати хоч щось позитивне.
Мені здається, що та криза, в якій сьогодні ми опинилися там в зовнішньополітичному плані, ну ви ж бачите новини, що там ідуть дискусії щодо надання Україні озброєння і так далі, і так далі, і так далі. Ну ось ця криза, вона насправді може породити навпаки позитивне рішення для нас, тому що, як я вже озвучив, коли ти знаєш, в чому проблема, коли ти говориш про проблему, це дозволяє більше знайти рішень для того, щоб цю проблему вирішити. І оцей холодний душ від Залужного у статті та інтерв'ю Зеленського, в якому він, хоча й дещо суперечив Залужному щодо там оцінки ситуації на фронті, воно в принципі може мати позитивний ефект. Разом з тим, спікер Палати представників США Кевін Маккарті, який є представником республіканської партії, говорячи взагалі про можливість надання Україні в подальшому озброєння, заявив, що хоче знати взагалі план перемоги України на війні. І це не навіть заява якогось там великого союзника і друга України, це сухий прагматизм. Тому що, ну, от я би на місці американців теж би ставив питання прагматично. Та? Ну, от ми допомагаємо Україні. А скільки ми ще будемо допомагати? А скільки років, десятиліть і, власне, щоб що? Щоб Україна отримала перемогу, чи щоб Україна просто не загинула і не програла війну? Тому що, ну, теж давайте казати відверто, та допомога, яку ми зараз отримуємо, а нам могли би надавати її набагато більше, ця допомога, вона розрахована, ну, скоріше на те, щоб ми не програли війну, а не щоб ми її виграли. Але ця стратегія хибна. Якщо наші партнери будуть нам допомагати так дозовано, потрошки, оце ледве-ледве народжуючи поставки тих же ракет або там танків, як було ще... Господи, коли нам ті танки? Навесні, по-моєму, почали говорити, що нададуть, чи на початку року, неважливо. Коротше, якщо так кожен пакет озброєння і нове озброєння буде народжуватись довго, тяжко і у страшних муках, то ні до чого позитивного це не призведе. Це призведе до спалювання тих ресурсів, які нам надають наші союзники, більше наших людей загине, а результату великого, на жаль, від цього не буде, тому що ворог у нас сильний, ворог також вчиться, і ворог теж отримує, як вже показує практика, зокрема від Ірану і від КНДР, озброєння. Тому, якщо Штати будуть і далі розглядати стратегію допомоги Україні отак от потрошки, програємо ми усі. І Сполучені Штати насамперед. Якщо Штати хочуть побачити українську перемогу, це одразу дає їм ясність. Скільки ресурсів їм потрібно, наскільки часу там приблизно, да, ми ж не можемо там давати дуже точних оцінок, для того, щоб Україна перемогла. І, власне, про це і каже Кевін Маккарті. Дайте план. Ми допомагаємо, щоб що? Який результат ми хочемо отримати? Що потрібно Україні для перемоги? Тому що чим швидше Україна отримає перемогу, чим швидше росіяни остаточно отримають по зубах, тим менше буде ризиків і для Сполучених Штатів Америки насамперед. І я дуже сподіваюся, що ця криза, яка зараз виникла, зовнішньополітична, вона дозволить серед наших союзників сформувати своє бачення, звісно, бажано, щоб це формувалося за нашої участі, бачення стратегії української перемоги. Тому що, очевидно, що з цього, як це сказав Залужний, позиційного тупика необхідно виходити. А щоб з нього виходити, необхідно мати чітке бачення перемоги України. І насамперед наші союзники мають бути зацікавлені у нашій перемозі. Тому що чим більше триватиме російсько-українська війна, тим більше інших війн відбуватиметься у світі. Тут насправді не треба бути великим геополітиком, щоб зрозуміти очевидні речі. Якщо є гопник, який нападає на твого сусіда, і за це він не отримує жодного покарання, і більше того, там деякі інші гопники починають його при цьому підтримувати і теж не отримують жодного покарання, цей гопник рано чи пізно нападе на тебе. Відповідно, якщо Росію не зупинити в Україні, не знищити її військовий потенціал, не завдати так званій Росії нищівної поразки, то так звана Росія обов'язково почне війну проти будь-якої з держав НАТО. Нападе, наприклад, на Польщу, або на Латвію, або на Литву, або на Естонію, або на Фінляндію. Тобто варіантів у росіян насправді багато. Це можуть бути, до речі, також і такі гібридні атаки, тобто не пряма військова агресія. Але однозначно такі атаки будуть. Чому? Тому що, от чисто змоделюємо, я впевнений, що такого сценарію не буде, але давайте уявимо. Не дай Бог, Україна програє війну.
Що матиме так звана Росія в цей момент? Ну, скоріш за все, так звана Росія буде мати боєздатну армію з величезним бойовим досвідом, який вона набрала під час російсько-української війни. Буде мати там ще якийсь запас озброєння для ведення війни. Але бойовий досвід із застосуванням ще й БПЛА, при тому, що наші союзники майже не використовують БПЛА в таких обсягах, а особливо тактичного рівня, як ми використовуємо, це надасть так званій Росії шалену перевагу. І вона окрилена можливою перемогою над Україною і маючи величезну кількість оцих товаришів із бойовим досвідом, вона, звісно, захоче розв'язати нову війну. І обов'язково буде воювати проти союзників США по НАТО. А це означає, що вже американським солдатам доведеться воювати проти росіян. І щоби цього не сталося, Сполучені Штати Америки мають допомогти Україні якомога швидше виграти цю війну. Часу немає. Крім того, чим довше триватиме війна, тим більше інших війн буде у світі. Зараз є конфлікт на Близькому Сході, може бути війна між Північною Кореєю і Південною, багато є точок напруги у цьому світі, але усі вони також, ці конфлікти, можуть активізуватися саме завдяки тому, що так звана Росія не отримала вчасно по зубах, так, щоб вона не могла встати. Теж поясню на дуже простому прикладі із гопніками. Коли один гопнік займається бандитизмом, нападає на інших людей, а інші його друзі це бачать і бачать, що той гопнік не отримує серйозного покарання, то їх це спонукає також до нових нападів. І саме так, на такому простому примітивному прикладі, я вам можу пояснити, що зараз відбувається у світі. Крім того, так звана Росія, звісно, буде розпалювати нові і нові конфлікти у світі. Вона в цьому надзвичайно зацікавлена. Вона зараз підігріває конфлікт на Близькому Сході. Ось чому? Тому що чим більше буде конфліктів, тим менша буде увага до України, і тим легше так званій Росії буде воювати проти України, і тим більше ресурсів наших союзників буде спрямовуватись на інші конфлікти, де вони будуть так чи інакше або допомагати, або брати участь. Відповідно, наші союзники мають бути максимально зацікавлені у виграші України у війні. І забути про ті казочки, що послаблення так званої Росії – це дуже погана історія, тому що посилиться Китай. Якщо ви, шановні партнери, не поставите так звану Росію разом із нами, нашими руками на місце, то комуністичний Китай посилиться настільки, що він окупує дуже швидко Тайвань, і ви не встигнете абсолютно нічого зробити. Бачачи приклад, що так званій Росії все можна робити, то тоді чому комуністичному Китаю не можна? Отак от, друзі. Резюмуючи, щоб не забирати у вас багато часу, ось уже півгодини минуло, допомагайте Силам оборони України. В описі до цього відео, в закріпленому коментарі є реквізити постійної монобанки, куди ви можете скидати щодня хоч по 1 гривні на дрони камікадзе. Наступна зима буде дуже важкою, реально важкою. Буде тяжко, буде гірше. Але потім буде краще, мені так здається. Звісно, я, як і жива людина, будь-яка, я можу помилятися. Тобто я не претендую на якусь там істину в останній інстанції, але мені принаймні хочеться вірити. У свою чергу, я можу порадити вам робити те, що залежить від вас. Від кожного з нас сьогодні залежить допомога фронту, наприклад. Дрони камікадзе, які ми з вами купуємо, вони вже дуже серйозно змінюють ситуацію на фронті. Реально. Я не буду вам вмикати зараз, бо мені не дали дозволу, але мені скинули там нещодавно аудіозапис, як взяли в полон одного росіянина, і він скаржився, що дрони так задовбали їх. От вони приїхали там на БТРі, здається, з десантом. Коротше, прилетіли дрони, усіх убили. Оце він один лишився, і його так дістали дрони, що він сам прийшов і здався нашим військовим. Вони дуже серйозно реально впливають на ситуацію на полі бою. Зараз ми станом на сьогодні купили вже, так, статистика, 13 544 дрона камікадзе, і сьогодні я б хотів купити ще хоча б 150-200, тому що, от в мене неоплачених і ще підрозділів, мабуть, 15, якщо не більше. По запитах. Це ті, кому потрібні на фронті дрони. Але я впевнений, з вашою допомогою ми всі ці потреби закриємо. Отже, що залежить від нас? Це триматися разом, допомагати одне одному, бо буде дуже-дуже складно, підтримувати одне одного, боротися із свавіллям, корупцією, в тому числі, викривати її, боротися за життя кожного нашого солдата, щоб було менше
отаких історій, як з ударом по 128-й бригаді, коли просто великі генії вишикували особовий склад, і росіяни завдали по ньому удару. Робити свою роботу добре і продовжувати підтримувати Сили оборони України. На жаль, я не можу вплинути на ситуацію внутрішньополітичну у Сполучених Штатах в питанні ставлення до України. Ось, але я знаю, що я можу допомогти нашим солдатам ліквідувати, знищити якомога більше росіян. І я стараюся це робити. От я буквально о 7 ранку прокидаюся, займаюся дронами і лягаю спати. Останнє, що я роблю перед сном, це я займаюся дронами. Постійно ними займаюся. Отож, друзі, робіть свою справу, підтримуйте Сили оборони України, підтримуйте одне одного. І бережіть себе. Буде складно, буде непросто, але потім буде краще. Я у це вірю, я у цьому переконаний. Дякую усім, хто дивився. Дякую кожному та кожній, хто захищає сьогодні Україну. Дякую усім, хто підтримує тих, хто захищає Україну, допомагає їм. Я впевнений у нашій перемозі, друзі. Слава Україні!